Збирати невеликі FPV-дрони для фронту відтепер можна просто вдома. До цього закликав міністр цифрової трансформації Михайло Федоров у своєму акаунті Facebook. Так він презентував нову програму, яка включає онлайн-курс зі збирання невеликої моделі квадрокоптера. Учасники програми, кожен набір якої буде стартувати кожні два тижні, отримують доступ до лекцій, спільноті інструкторів, а також перелік компонентів, інструментів та матеріалів, які треба придбати. Вочевидь, за власний кошт, а як і всі необхідні складники. Після того дрон пройде випробування і, якщо все добре, буде поставлений силам оборони. Зараз долучаємо до ефіру координаторку інженерного онлайн-курсу «Народний FPV» від Victory Drones та Вирі, пані Юлія. Вітаю вас. Добрий день. Вітаю. Отже, давайте почнемо з того, що таке «Народний FPV», яка мета програми. А «Народний FPV» – це інженерний онлайн-курс, це волонтерська ініціатива нашої команди «Victory Drones» у партнерстві із вітчизняним виробником дронів «Вирій». Наші і їхні інженери спільно створили програму, яку проходять учасники, і вони вчаться збирати ось такі самі дюймові дрони, які дуже поширені, використовуються на фронті нашими військовими. І ці дрони, власне, передаються потім військовим FPV-пілотам. Також, крім... Ну, якби чисто збірка, да, там щось скрутити, спаяти. Ми вчимо цьому, ми вчимо дуже багато, приділяємо уваги пайці, якісній збірці. Але ми вчимо також тому, що таке FPV-дрон, з чого він складається, як працюють антени, як працює радіозв'язок, як вчитися літати. Тобто, в принципі, мета курсу – це поширення знань про FPV, про інженерію БПЛА і залучення до цієї галузі якомога більшої кількості людей. Пані Юлія, а наскільки я розумію, одна річ – це, ну, наприклад, надрукувати на 3D-принтері якісь там деталі і зібрати раму дрона та основу, як це правильно називається. Інша річ – це електронні системи, в тому числі, які там вимагають, наприклад, знань, ну, не знаю, програмування. Ви вчите цього? Дивіться, ми надаємо готові налаштування, тому що, як ви правильно кажете, не можна просто взяти будь-які компоненти, їх зібрати і очікувати, що це полетить. Так не працює. Саме компоненти, комплектація має бути розрахована і підібрана грамотними інженерами і пілотами, відтестована і підібрані правильні програмні налаштування. Ми постійно наполягаємо на тому, щоб люди дуже відповідально до цього ставилися, купували компоненти з нашого списку, з тим, щоб далі не було проблем. І тоді цей дрон полетить. Ми беремо не найдешевші компоненти, ми беремо якісні, які легше програмно налаштувати. І, в принципі, у нас досить високий результат. Є, проходять дрони з якимись, ну, правда, невеликими проблемами. Вони переробляються на місці і далі всі ці дрони літають успішно і використовуються військовими. Ну, я як гуманітарій просто наведу, якщо дозволити приклад, це як правильний кулінарний рецепт, якщо взяти правильні і правильного об'єму інгредієнти, чи не так? Ви знаєте, ми все ж таки наполягаємо на тому, щоб люди глибше розбиралися. Це технології, які здатні зупиняти окупантів. І не може бути жодних аргументів проти того, щоб їх поширювати у суспільстві. Ні, їх потрібно поширювати, абсолютно. Абсолютно. Да, тобто, скажіть, будь ласка, Це ж гуманітарій. Бачите, але ви вже більше знаєте, ніж я. Тоді прям питання в десятку. Як доєднатися до курсу? Ну і чи багато вже охочих подали заявки? Вже біля 10 тисяч заявок, і доєднатися можна, заповнивши анкету у нас на сайті Victory Drones, або у нас в соцмережах також ми постійно її публікуємо. Долучайтеся, зробіть дрон, яким наші військові можуть вдарити, зупиняти окупантів і рятувати життя. Абсолютно точно. Цікава пропозиція, до речі. Абсолютно серйозно. Дивіться, є якісь вимоги до учасників? Ні, немає. Ми верифікуємо учасників з тим, щоб перевірити, щоб це були українці, щоб у них не було там, ну, зв'язки з агресором, скажімо так. Але, в принципі, якихось інженерних умов немає.
Розумно. А були випадки, коли реєструвалися на програму? Чи намагалися, точніше, реєструватися якісь такі виші-воші? Ну, оскільки у нас великий обсяг, ми скажемо, я не можу сказати, що ми дослідили конкретно, але так, певна кількість людей у нас відсіялися і не потрапили на курс. Тобто є якийсь, умовно кажучи, набір ознак, за якими ви просто не ризикуєте, так? Угу. Добре, значить, а скільки людей вже пройшли курс тоді, цікаво? Наразі йде четвертий потік, випустилися, здали тести, я отримала сертифікати, 1200-300 людей наразі, ще доздають, тому що деякі дивляться в записі, пізніше здають з наступними потоками. Також у нас більше 20% на курсі – це військові навчаються, яким потрібно поглиблювати знання в інженерії БПЛА, в інженерії FPV-дронів, це FPV-пілоти, які працюють... на фронті. Пані Юлія, я би ще розмовляв, але мені підказують, що у нас закінчується просто час. Ну, це дуже цікава тема, вона відносно нова. Ми всі чули заяву міністра, вона була нещодавно. І от так вже різко у медійному просторі з'являється новина про те, що це вже працює і люди створюють дрони. Це абсолютний шок, але шок приємний. Я вам зичу успіхів і нам всім, українцям, успіхів на фронті теж. І нехай дрони допоможуть. Це пані Юлія, координаторка інженерного онлайн-курсу «Народний FPV» від Victory Drones та Вирі. Дуже вам дякую за вашу роботу і за можливості гарного вам дня. На все добре. До побачення.